Мукачево знову у жалобі, адже війна забрала з рук матері героя України Валентина Білака. Хлопець віддав Богові душу за батьківщину 1 січня 2023 року. Сьогодні в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері захиснику віддали шану та провели в останню путь, дякуючи за всі здійснені подвиги. Нашого героя, воїна, який поклав душу свою за батьківщину, за нашу рідну неньку Україну, за те, щоб ми з вами безпечно і спокійно могли проживати тут у нас, в державі, в нашому рідному Закарпатті. Але сьогодні безжалісна, холодна, страшна війна забрала саме дорогое, що було у житті новопредставленого воїна Валентина – це життя. Білак Валентин Михайлович народився 11 лютого 1997 року. Спочатку повномасштабної війни, не бажаючи бачити окупантів на рідній землі, пішов боронити її незалежність у складі військової частини А-37-19. Проте війна обірвала його життя на 25-му році. 25 років Валентин, молодий юноша, прощається від найрідніших і найблизьких людей. Прощається від мами Моніки, від батька Михайла. Простіть мене, мамо та тато, що так швидко я вас покину, я дуже сильно вас люблю. Старший солдат був хоробрим, відважним та безстрашним. Хорошим сином для своїх батьків. Таким і запам'ятають його рідні. Сьогодні вони стоять біля домовини, плачуть, ридають, тому що втрачають саме рідної і дорогої, і близьке. Просив Божого Господь дарував йому Царство Небесне. Сьогодні зі сльозами та жалем кожен у храмі молиться, аби душа Валентина знайшла спокій на небесах. У Валентина залишилися батьки та наречена, з якою через війну так і не вдалося зіграти весілля. Прости мене, моя кохана, що не зіграли ми з тобою весілля. Прощається від сестри Діянки і просить її: прости мене, моя рідна сестричко, і бережи наших батьків. Кожен звільнений клаптик української землі окроплений кров'ю наших військовослужбовців. Дякуємо захиснику за його боротьбу, за патріотизм та стійку позицію, за те, що навіть ціною власного життя боронив рідну землю. Хлопець обов'язково побачить перемогу України, проте вже з неба. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Пам'ять про ваші подвиги житимуть у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.